По суті, з досвідом ми розуміємо, що нам треба такі речі. Нам треба мати якусь абстракцію.
то нам треба мати якісь механізми для збереження даних, для їх маніпуляції, щоб нам це все відділити. Тобто, знову ж таки, дані мають бути відділені від UI. У нас є UI, яка відповідає за user experience. І в нас є дані, з якими треба маніпулювати. Ну, як наслідок, знову ж таки, менше спагеті коду. Тобто, keep it simple. Тобто, все має бути просто, щоб, знаєте, як кажуть, пиши свій код так, ніби його колись буде обслуговувати маніяк, який знає, де ти живеш. Ну, то така ситуація. От. А якщо так взяти вже більш технічний по суті, то нам треба мати от зручний інструмент для роботи з подіями. Також нам треба якось ці всі свої дані погрупувати в модельки. Бажано, щоб ці модельки вміли синхронізуватися з бекендом, там, по REST, наприклад. Да? Добре мати якийсь шаблонізатор для нашого HTML-коду, щоб ми знову ж таки не писали в нашому спагетті-коді. От ще там такі ін'єкції з HTML, в якому є ще JavaScript, і оце все така от каша. Ну і знову ж таки роутер. Тобто, коли я маю на увазі веб-додатки, я говорю про single-page application. Тобто ми зайшли на сторіночку, ми там і залишаємося. Відповідно, в самому простішому варіанті, без доступу до history API, ми це там відбувається по хешах роутінг. І нам треба теж якийсь механізм, який там нас дозволить централізовано і зручно з цим працювати. Ну і супер, якщо це все буде в одному інструменті. І таких інструментів є багато, насправді. Тобто, не один бекбон ми радіємо. У нас є Angular, і Ember, і Knockout, і купа інших фреймворків, порків від них, і так далі. В принципі, їхні порівняння – це тема окремої розмови. І мені, чесно, важко порівнювати, наприклад, той самий бекбон і Angular, тому що все-таки, на мою думку, в них різне призначення, різний поріг входження, різні принципи. Тому я вважаю, там в кінці, коли будуть питання, будь-які холівари на тему, що краще, що гірше, припиняйте, щоб не займати час в інших. Ми ж зупинимось на вебмові. Тобто, я думаю, що багато хто про нього чули, багато хто з ним працював. Якщо не важко, підніміть руку, хто працював з вебмові. Добре. От. Що ж таке наш вебмові? Почнемо з того, що у нас є такий тут купа тексту. Ми його так от розберемо трошки. Він нам дозволяє структуризувати код наших додатків. Тобто, якщо у нас раніше був такий здоровий plain код, який ми з часом пробували самі якось там поділити, якось там структуризувати, він за допомогою тих речей, про які ми пізніше поговоримо, які там є, дозволяє це все гарно поділити і структуризувати. Це все було більш понятно. Він нам надає моделі, типу ключ значення, вони там підтримують кастомні події, вони генерують, вони синхронізують дані і так далі. Він вміє ці моделі об'єднувати в колекції за допомогою Underscore.js, вміє з цими колекціями працювати, сортувати, фільтрувати і так далі, і так далі. Також він нам надає відображення, дозволяє там декларативно об'являти і вішатись на події, і багато інших вкусняшок. Ну і, звичайно ж, роутер, який має доступ до History API. І це теж нам добре. От, що в нас є під капотом? Тобто, насправді дуже маленька бібліотека, біля 1500 лінійок коду, причому це разом з коментами. Якщо всі мініфіковані версії під продакшн, там GZBit він займає вроді в районі 8 кілобайтів, якщо я вважаю. Вона дуже популярна, і популярність різко зростає. Бо, в принципі, ком'юніті росте, це добре, на Stack Overflow чи просто в будь-якому іншому місці можна тут купу відповіді на ваші питання. Ой, назад. Купа різних плагінів, обговорень, рішень, якихось бойлерплейтів і так далі. Вона досить стабільна, тобто вона тестується, вона покрита автоматизованими тестами, їх там більше 700. Вони активно розвиваються, наприклад, заходив вчора на GitHub, і за останній місяць там був долучений 31 автор і 104 коміти зроблено. Тобто на таку маленьку бібліотеку, на 1500 лінійок коду, насправді це дуже багато. Тобто вона розвивається, вона на місці не стоїть. Залежності. Тобто Backbone, він не є незалежний, він для його роботи нам потрібен jQuery або Zepto. Тобто, ну, Zepto, хто не знає, це бібліотека, яка по API сумісна з jQuery, тільки в неї там вирізана підтримка старих браузерів, вона легша, швидша і так далі. Для чого це потрібно? Воно потрібно для маніпуляцій з DOM-деревом, для того, щоб ми могли
працювати з Ajax-ом для синхронізації даних і так далі. Також нам потрібен Underscore. Underscore для того, щоб, знову ж таки, Underscore має простенький метод для роботи з темплейтами. Звичайно, ми можемо для темплейтів заюзати будь-яку іншу лігу зовнішню. Але для простих проєктів повністю вистачає Underscore. І також Underscore дає багато інших зручних методів для роботи з об'єктами, з колекціями і так далі. І JSON.js для роботи з JSON. Знову ж таки, там поговоримо про MVC. Хто там більш знайомий з бекендом, знайомий, ну, тобто добре знає MVC, класичну MVC модель, коли у нас є там роутер, контролер, модель, б'юха, да? Але тут ми маємо трошки інакше. У нас тут нема просто модельки, ми маємо модельку разом з колекціями. Також у нас нема в'юхи в тому розумінні, яка в нас є в'юха в бекенді. Тобто в бекенді в'юха — це HTML, яку передаються дані, ми потім відображаємо юзера. Тут в ролі в'юхи виступає темплейт, які ми генеримо і, тобто, вставляємо там дерево. І тут нема контролера як такого. В ролі контролера, як там не дивно, виступає по суті в'юха. Вона в нас, тобто, зберігає бізнес-логіку, ту, яка має бути показана в темплейті. Вона там готує дані, вона їх там якось припейрить, щось там, якісь події, UI-ка, це робиться в ній. І в нас є вище над цим всім роутер, який, в принципі, в залежності від шляху якогось, це все діло запускає, тобто він є якимось таким центральним ядром, вхідною точкою нашої програми. Йдемо далі. Тут така схемка, все разом, так, в общем, все просто. Тобто ми маємо модуль івентів. Івенти, я думаю, всі знають, що таке. Event-driven development, коли ми маємо якусь подію, яку щось може згенерувати, і щось інше десь може бути на неї підписано і виконується тоді, коли ця подія затригерена. Відповідно, кожен з наших компонентів, бекбоуні, роутер, колекції, моделі, в'юхи, вони вміють працювати з івентами, і вони вміють генерити багато вбудованих івентів. Тобто там, наприклад, в моделі на зміну даних, чи там в роутерів, коли роут починається. І це все вміє от працювати. Да? У нас є роутер, який вміє створювати об'єкти view і запускати їх виконання. Перед тим він може підтягувати, наприклад, колекції і моделі передавати view. Звичайно ж, ми колекції, моделі можемо прямо у view-сі також ініціювати. Тобто ми маємо гнучкість. Взагалі сам backbone, він досить такий, от дає нам можливість використовувати фактично будь-яку з його компонентів. Тобто, наприклад, коли нам треба, може тільки модель поїздити, чи тільки роутер, чи тільки view. Ми можемо це все комбінувати до разу так, ну, докупи, так як ми хочемо. І, в принципі, ми вільні в побудові нашої поїздкової архітектури. Підемо далі. От. От наші івенти дозволяють генерувати і підписуватись на події. Вони, знову ж таки, цим, попри те, що він нам дозволяє генерувати події наші, да, то він дозволяє якось, от, забезпечує роботу цих вбудованих подій, які в кожному з компонентів виконані. В ньому є методи там on-off, trigger, once, це ви все можете почитати в документації, тобто, але тут він також гнучкий в тому плані, що він нам дозволяє там на подію повішатись на кожен раз при її виконанні. Там один раз подія виконалась, тобто ми на неї раз прослухали її, і ми вже її не слухаємо. Да? У нас є моделі. Модель нам що дає? Модель нам дає доступ до даних. Да? Тобто ми дані в ній агрегуємо, і вона нам дає доступ до даних по типу ключ значення. Тобто у нас є об'єкт, який містить, по суті так, грубо кажучи, да, інший об'єкт з даними, і вони собі інкапсулюють. Також ми, по суті, зберігаємо в ньому стан аплікації, тому що у нас тепер дані не зберігаються в домдереві, а зберігаються всередині цього об'єкта, який собі живе своїм життям, і ми це можемо обробляти, там, аналізувати будь-яким чином. Також нам моделька дає зручний механізм синхронізації з бекендом, тобто всі ви знаєте, мабуть, про REST, і моделька за допомогою REST синхронізує здання з бекендом. Тобто ми можемо ініціалізувати модель, наприклад, просто за ID-шкою без даних, і можемо через фетч по REST автоматом витягнути дані з бекенда. Чи коли ми якісь дані там їй задали, ми можемо сейв, засейвити на бекенді, написати там
пості plain JavaScript коли для цього. Тобто це все діло зробиться автоматом за нас. Так само ми можемо там обробляти і валідувати дані. Тобто там моделі можуть бути, крім того, що просто збереження raw даних, у нас можуть бути також якісь методи для того, щоб з даними проводити якісь маніпуляції. Також на зміну даних у нас може бути повішена якась валідація. Тобто, по суті, моделі — це якби серце кожної аплікухи. Там повинна, по можливості, знаходитись більшість бізнес-логіки саме в моделі. Візьмемо такий простенький екземпл. Тобто, я коли починав робити презентацію, я себе бив в груди, казав, що коду не буду вставляти, бо це звично, але все-таки для кращого розуміння все-таки показую. От у нас є простенька моделька книжок, вона, тобто, екстендиться від вербового модулу. Да? В URL root ми вказуємо той URL ресурса по ресту, з яким буде він синхронізуватися. Тобто у нас є якийсь бекенд, якийсь API-сервер, який працює по ресту, і у нас є там цей ресурс книжки. Да? Ми можемо також засетити дефолтні значення, тобто якщо в нас, наприклад, ми модель тільки ініціалізували, ми ще не засетили ніякі дані, ми можемо визначити дані, які будуть дефолтні. Initialize — це метод, який виконується в процесі створення самого об'єкту моделі, і також ми можемо вішати там багато власних методів по роботі з книжками. Самий простенький приклад, от ми маємо модель книжок, ми створюємо книжечку, і в конструктор передаємо об'єкт з значеннями, які засетуються в цій моделі. Тобто книжечка type of people, author got, pages 900. Тобто ми маємо книжечку про себе в бібліотеці. І от ми її читаємо, маємо для неї метод updateProgress. Тобто ми, наприклад, прочитали 45 сторіночок, ми сюди передали, і через set ми в модель заганяємо дані, які сюди зберігаються. Тобто воно прокалькулює percentage progress, і тут буде зберігатися ці книжечці, всі ці процеси. Тобто, якщо ми візьмемо book getProgress, воно витягне оцей прогрес, який є в цьому об'єкті. Потім ми можемо книжечку зберегти через сейв, воно автоматом постукається по ресту до бекенду і збереже наші дані. Наприклад, initialize. Як я вже казав, моделі вміють генерувати свої дані. І, наприклад, події. І от у нас на подію change, конкретного, наприклад, поля прогрес, ми можемо повішати хендлер, який буде хендлити. Ми змінили там percentage до такого. Звісно, це дуже такий абстрагований приклад. Але це є насправді дуже гнучко, і за допомогою цього всього ми можемо дуже багато що комбінувати і робити те, що нам треба з нашим кодом. Йдемо далі. У нас є колекція. Яка суть колекції? Колекція вміє групувати моделі, грубо кажучи, в списки. Тобто колекція — це просто є набір якихось моделей, об'єднаних в загальний список. І вона нам дає основне операції над ними, за допомогою там деяких своїх методів і там будованих методів з underscore. Тобто ми дані можемо, як я вже говорив, сортувати, там, фільтрувати різні операції, порівняння різних компараторів і так далі. Простенький приклад, знову ж таки, ми маємо books collection. Знову ж таки, ми сетуємо URL, з яким вона вміє синхронізуватися з бекендом. Знову ж таки, як у нас модельку ми можемо засейвити, так само ми можемо працювати з цілою колекцією, там щось міняти, сейвати, додавати, віднімати, потім це все послати на бекенд, воно собі все посинхронізується і буде нам класно. Ми сетуємо, який у нас буде, яка моделька буде в цій колекції. Також ми можемо поставити функцію, також, яка буде виконуватись при процесі ініціалізації з моєї колекції. Тобто я тут, для прикладу, поставив знову ж таки хендлер під подію на додавання нової моделі в колекції. Ну і потім знову ж таки, ми там створюємо нову колекцію, ми можемо додавати моделі зразу в конструкторі, наприклад, Біблію Корану. Є метод, наприклад, add, ми додаємо нову модель там в колекцію. Да? Потім ми можемо колекцію пофільтрувати тільки, наприклад, по тих книжках, які прогрес більше на 5, тобто від книжок, які там більше ніж наполовину прочитали. Знову ж таки, це дуже-дуже простенький приклад, просто ви побачите якийсь кусочок живого коду, але це все може також шости по складності, і ми тут вільні в тому, як ми це все можемо робити, комбінувати. І це насправді дуже зручно. Бо ми в живому коді дуже часто працюємо
дійсно не тільки з моделями, але з якимись наборами моделей, з якимись колекціями, якісь айтеми, ми щось з ними робимо, комбінуємо, показуємо, хайдемо. Тобто це все нам дозволяє це робити. Йдемо далі. Ми маємо в'юку. За що відповідає в'ю? Відображення. Вона відповідає за обробку домподій. Тобто ми маємо дуже простенький спосіб декларативно визначити, які у нас події в нашій в'юці відбуваються і які під це будуть хендлери. Причому, що тут також нам дає, то що у нас в'юка прив'язується до якогось врапера. І відповідно оці всі події, які ми будемо обробляти в межах цієї в'юхи, тобто які ініціалізовані, будуть тільки в межах цього рапера. Тобто у нас може бути на сторінці дуже багато в'юх, да? Тобто тут, якісь віджити, і кожен з них буде працювати своїми подіями. Також в'юха працює шаблонами. Вона генерує шаблон, вона його вставляє в дом, вона робить різні маніпуляції з домдеревом, там, я вже говорю, підготовлює дані. Наприклад, от у нас є простенька в'юха. Да? От у нас оце її код. Вона екстендиться від BackboneView. В'юха буде показувати просто там список наших книжок. Да? Темплейт взагалі треба вносити в окремий файл, але я так простенько показав, бо тут я засетив простенький темплейт, і лайкав, і book title. Знову ж таки, на ініціалізацію ми можемо повішати якісь там події, наприклад. Да? Я, наприклад, на подію reset колекції. Reset — це коли ми колекцію перепідтягуємо з сервера, вона тригає цю подію. Ми тоді можемо виконувати рендер цієї функції, ну і звісно ми передаємо просто контекст. Рендер. Наприклад, пробігаємося по всій колекції, генеруємо для кожного айтему HTML-ку на базі цього темплейту, підставляючи сюди бук. Тобто темплейт, айтем, темплейт, і сюди в зміну в цю бук, яка є тут, передаємо оцей бук, який у нас прийшов в ітераторі. Ну і потім це все апендимо в елемент. $L — це контейнер, в якому знаходиться наша в'юка. Як я вже казав, у нас є простенький спосіб визначати карту подій. От у нас є такий Object Events, де ми сетаємо, який відбувається івент, наприклад, клік там, на якийсь айтем, і має щось там відбуватися. Ну і такий список може бути великий. Ну і відповідно, там, приклад, там, що ми клікнули на це, ми там консоль пишемо, на що ми клікнули. Да? І, наприклад, ініціалізація цієї в'юки. Тобто ми створюємо нову в'юку, передаємо об'єкт, який буде її парентом, передаємо колекцію, з якою вона буде працювати, потім її рендеримо. І, в общем, все. Простенько так. Ідемо далі. Роутер. Роутер теж не має в собі нічого такого мегаскладного. Просто інструмент, який дозволяє нам, грубо кажучи, назначати якісь функції на якісь певні URL. Тобто помінявся на скеш, там виконалася інша функція. Да? Помінявся на той, виконалася та. Так ми робимо типу навігацію по нашій бібліотеці. Також він дає нам, автоматично працює з History API браузера, тому ми, в принципі, наші пейджі, наші Single Page Application можемо записувати в історію, там додавати закладки. Простенький приклад. От наш, наприклад, роутер, да? Знову ж таки, ініціалізація. Тобто, знову ж таки, ми сюди можемо повішати якусь подію, наприклад, onRoute. Ми можемо знати, який зараз буде виконувати скендлер з тих, які ми визначимо. І можемо якусь на це також логіку повішати при потребі. Тут ми визначаємо роутер. Наприклад, на роут решіточка-лайбрері у нас буде виконуватись метод booksList. Наприклад, на details. І там циферка, яка буде відповідати за ID-шку книжки, да, у нас буде виконуватись метод bookDetails. Якщо у нас, наприклад, порожній роут, я, наприклад, написав такий метод start, який у нас буде навігувати на booksList, і метод navigate передається там, наприклад, trigger true означає те, що ми не просто перенаправляємо браузер на цей шлях, але також примусово генеруємо подію навігації, щоб виконалася функція, метод, який пов'язаний разом з цим шляхом. Тобто, якщо ми перейдемо, тільки тут не букліст, мабуть, а лайбрері. Опечаточка. Далі, відповідно, якщо ми, наприклад, на букліст зайшли,
У нас виконується цей метод, ми, наприклад, ініціалізуємо колекцію, ми ініціалізуємо в'юху з цієї колекції, ми підтягуємо цю колекцію з сервера, і в той момент, коли вона підтягнулася і вже дані є, ми генеруємо в'юху. Знову ж таки, тут ми все можемо комбінувати, як хочемо, можемо підтягування цієї колекції даних перенести там в в'юху, можемо саму колекцію в в'юсі ініціалізувати. Тобто це вже на наш вибір, кому як подобається, і в принципі це і є гнучкість, це і є зручність. Ну і знову ж таки, в кінці нам треба ініціалізувати роутер, ну і включити можливість роботи з History API. Для зручності я роутер виношу собі глобальну зміну, щоб потім мати до нього доступ до LiveGate та інших фіч всередині коду. Що ж у нас є такого смачненького і корисного? Багато хто закидає на Backbone за те, що в ньому нема дата байндинга. Angular такий класний, він дозволяє байндити дані, тут то змінилося, там все автоматично теж. Да? Тут в нас є такий планінг на Backbone, як Backbone з тікетом. Тобто він дозволяє робити цю саму штучку. Як тільки в нас дані, тобто як тільки в нас там змінилася моделька, да, десь якісь дані, автоматично він перемальовує там кусочок в'юки, який за це відповідає, який ми засетимо. Або навпаки, ми в якійсь формі ці дані лише поміняли в якійсь в'юці, вона автоматично викликає зміни в моделі. І знову ж таки, цей тікер він генерує багато подій на зміну даних, перед зміною даних, ми все можемо додати якісь валідації, ну, дуже багато, і все дуже гнучко, і теж називається. Backbone Validation – це теж класний плагін, який дозволяє валідувати дані. Тут коротка історія. Нам, коли прийшлося валідувати дані, шукався інструмент, який дозволяє працювати з ними на рівні моделей. Дуже багато готових плагінів працюють просто на рівні формочки. Да? Тобто, наприклад, якісь плагіни на jQuery, які там валідують дані, вони просто впливають на форму. Якщо там десь щось не так у нас, дані не валідні, просто підсвічують на форму червоним чи ще чимось. Ну це не той шлях, який нам потрібен. Нам було треба іменно це інтегрувати в Backbone, і щоб воно працювало на рівні моделі, щоб ми могли вже всередині нашого коду якось з цим працювати. І цей інструмент саме це дає. Він має багато вбудованих валідаторів, можна додавати свої, можна мати свої кастомні меседжі для валідації. Він інтегрується в наші модельки, колекції. Знову ж таки, дуже зручно. Тобто, коли ми там, наприклад, описуємо нашу модель, ми в моделі також описуємо правила валідації, чи якісь там, якщо нема там готових правил, можна додавати свої. Знову ж таки, це все дуже зручно і гнучко. Backbone Deep Model – це теж такий цікавий плагін, який нам дає ту можливість, щоб коли ми працюємо з Backbone Model Get чи там Model Set, ми могли вибирати дані, які ієрархічно розположені там нижче. Тобто, бо сам Backbone, він якби спроектований на те, що у нас моделька має от один рівень вложеності. Да? Тобто у нас моделі, у нас ці дані, це просто ну, весь об'єкт даних всередині моделі, це plain дані. Да? Тобто, але коли у нас є, наприклад, випадок, коли одна з проперті моделі – це теж об'єкт, і треба достукатись до якихось його даних всередині, то в звичайному випадку нам треба витягнути цілий цей об'єкт, дані там якісь нього модифікувати і запхати його назад в модель. А Deep Model дозволяє працювати з необмеженою кількістю вложеностей. Тобто у нас може бути об'єкт, в об'єкті, і для всього ми можемо стукатись через звичайні getter, setter, backbone. Також Backbone Local Storage, який нам дає інтерфейс для роботи, як ви вже здогадались, з Local Storage в браузері. Так от плавно давайте перейдемо до Require.js, AMD і так далі. В принципі, з Backbone все, там основні речі такі висвітлені. Кому більше цікаво, можна знову ж почитати на офіційному сайті, в неті є дуже багато різних прикладів, екзамплів, де можна все більше подивитися. Перейдемо до Require. Нащо це все? Як я вже казав, ми розробляємо веб-додатки, а не веб-сайти. Тобто час розробки цих веб-сайтів вже давно минув. Це все, що ми зараз робимо, фронтендщики, це є потенційні програми, написані JavaScript, які виконуються в такій універсальній, кросплатформенній
універсальному кросплатформеному середовищі веб-браузер. Тобто він є всюди в обідниках, і на компах. І все більше зростає складність нашого коду, стає все більше залежностей, ми використовуємо все більше якихось third-party рішень, тобто якісь там, знову ж таки, це jQuery, там і так далі, і так далі. І все від чогось якось залежить, і ці всі речі приходиться розрулювати. Бо чим більше у нас коду, тим більше у нас якихось там таких частин, яка одна від одної залежить, і потім з часом ти просто тіряєшся в цьому всьому, це все на складі дуже-дуже важко менеджити. Особливо, якщо це якесь велике enterprise рішення, де купа логіки, купа складності. Це все з часом перетворюється на таке лайно. Коли у нас купа скриптів, і всі від усього залежить, і ми просто тіряємося. Ідемо далі. Давайте ми коротко я вам скажу про суть модулів JS. Модулі — це ті важені, коли у нас от певний JavaScript-код розміщено от в певному от визначеному місці, і він живе всередині замикання, і це йому забезпечує таку певну ізольованість, так би, приватність його даних. Всі знаєш таке замикання в JavaScript-коді? Не всі? Добре, давайте я вам коротко поясню. Замикання — це, так просто кажучи, так, на хлопський розум. Це є просто функція, об'явлена всередині функції. Да? Що вона нам дає? Вроді би так просто, там модне слово, замикання, всі про це говорять, всі розуміють. Але це насправді дуже просто. І це нам дає ту річ, що ми можемо ізолювати дані. Тобто, якщо у нас, наприклад, якийсь код, беремо знову ж таки банальний приклад з jQuery. Давайте я сюди переверну. От це найпростіший вигляд. Тобто це self-invoking function, яка сама себе виконує, але нащо так багато хто подумає, нащо так ухитрятись, да? Тобто нащо це все робити. Ну от, допустимо, у нас є якийсь код, який в нас використовано, нехай знову ж таки jQuery, цей банальний приклад. І ми його інтегруємо в якусь систему, де знову ж таки теж є jQuery, але вона зовсім інша, наприклад, версія, яка не зумісна з нашим кодом. Тут ми зато можемо зробити такий зручний момент, коли ми jQuery передамо всередину тіла цієї функції як аргумент зовні. І тоді наш код всередині буде працювати не з глобальною об'єктом jQuery, а з тим, який ми передали аргументом. Це є дуже гнучкий механізм, за рахунок якраз якого ми можемо ізолювати різні частини коду, розмежувати дані і розрулювати ці залежності. Звичайно, це все можна робити руками. Тобто багато хто навіть, я зустрічався з людьми, які типу самі до цього дійшли, тобто там не чули про require і там самі це робили, і воно все працювало. Але також нам з часом цього мало, і нам треба от все більше логіки, і вона, якраз оця реалізація логіки роботи з моделями є в require, це ми далі поговоримо. Але модулі мають таку особливість, що вони дозволяють нам не насмічувати глобальний простір імен, то коли ми, наприклад, не обертаємо код в модуль, починаємо писати якісь зміни, вони починають, у нас якби, зростають якісь зміни, вони починають, їх стає все більше, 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 ми бачимо, що починаємо путатись, ми їх починаємо якось там з часом об'єднувати в якісь неймспейси, наприклад. Да? І потім неймспейси в неймспейсах, і так далі, ми потім з цим теж дуже путаємося. І знову ж таки модулі дозволяють нам передавати залежності як аргументи, і ми можемо не прив'язуватись до глобальних об'єктів. Що таке require? Require — це, по суті, просто так кажучи, це підвантажувач модулів, який реалізовує оцей самий AMD-підхід. AMD — це Asynchronous Module Definitions, тобто це річ, яка дозволяє нам описувати і асинхронно підвантажувати модулі в нашій програмі. Require встановлює залежності між нашими модулями, ми це все описуємо, і він нам по мірі потреби це все дозволяє асинхронно підгружати. Це все нам полегшує підтримку коду, бо тому що якщо, от уявіть, у нас велика-велика-велика програма, навіть на тому самому бекбоуні, вона хоч структурована, але, наприклад, там 2000 строчок коду в одному файлі. Там можна потіряти, скролити туди-сюди, коли реально це розробляєш. Знову ж таки, коли ми це все поділили на різні файли,
все гарно порозносили по папочках, нам набагато простіше з цим працювати. Також Бекбон дозволяє паралельно завантажувати на сторінку модулі, які незалежні один від одного. Тобто, наприклад, у нас є якийсь код, який залежить там знову від jQuery, він нас завантажить тоді, коли вже jQuery завантажилось. Але якщо у нас є якась незалежна частина коду, на його залежить буде почне завантажування паралельно. Також він має вбудований інструмент для мініфікації коду, такий RGS, який це все потім ліпить в один файл і мініфікує. Він розрулює залежності від модулів, він знає, що від чого залежить і що коли грузити. Він не боїться кругових залежностей. Тобто, коли ми вказуємо якісь залежності, часто буває випадок, що у нас виходить по колу. Тобто А залежить від Б, Б залежить від С залежить від Д, а Д від А залежить. І виходить кругова залежність, а він це розрулює. Ну і має цілу купу плагінів. Тобто, наприклад, там, крім JavaScript коду, ми можемо підгружати і там текстові файли, і темплейти, і. Вот. Точка входу. Так я там показував такий приклад вище, у нас було купа таких скриптових файлів, які ми підвантажили, це все було негарно і дуже-дуже погано. В даному випадку ми маємо один єдиний скриптовий файл, який підвантажує сам малесенький require.js і через data main атрибут передає точку входу в нашу аплікацію. Цей JS app, ми app вказуємо без розширення, бо він знає, що це JS, і він шукає в нашій папці з JavaScript-ами файл з назвою app і розширенням JS, і відповідно його запускає. От на прикладі кусочка програми з Webbone, приклад коду самого app.js. Тобто ми в require в конфігі вказуємо базовий URL. Тобто якщо ми десь щось будемо вказувати, які нам потрібні залежності, воно перш за все почне шукати в цій директорії. Також ми вказуємо еліаси під додаткові шляхи, тобто щоб не писати JS Collections, JS Models, JS Views, чи там у нас може бути десь якась глибша вкладеність, ми визначаємо еліаси Collections, Models, Views під це все діло. Тобто, як ви вже здогадалися, якщо ми пишемо на Webbone, ми наші код все розділяємо. У нас є папочка з колекціями, папочка з вьюшками, папочка з модельками, відповідно з темплейтами і так далі. Шайми. Що таке шайми? Дуже часто у нас є не AMD код. Тобто, візьмемо, наприклад, jQuery, яка не оформлена як, там, як AMD-модуль. Тобто, наприклад, Bootstrap, який не оформлений як AMD-модуль. Да? Він у нас залежить від jQuery. Якщо ми його, наприклад, не опишемо його залежності, може статися таке діло, що jQuery його почне грузити ще до того моменту, як загрузиться jQuery. Тобто, він вже Bootstrap загрузив, jQuery ще не загрузилось, не ініціалізувалось, і у нас виходить ерори, тому що не підвантажена залежність. Тому в шаймах ми описуємо ліби і в масивах передаємо всі інші модулі, які, від яких вона залежить, щоб він знав, навіть що це не AMD-модуль, що, коли і як грузити. Ну і далі ми просто в require вказуємо наш роутер і воно його підвантажує. Простенький код роутера. Да? Яка у нас є проста конструкція? У нас є функція define, да? В якій на початку тут ще можна вказувати назву модуля, я це пропустив. Далі ми в масиві передаємо всі залежності, і ці залежності повертають, ці залежності це також AMD-модулі, да? Які в ретурні повертають об'єкти, і вони передаються в цю анонімну функцію. Тобто jQuery ми зразу визначаємо, яка це буде. Який параметр, далі underscore, backbone, відповідно наша, наприклад, колекція і там вьюшка. Да? Потім ми з нашим звичайним чином, так як я вище показував, ініціалізуємо наш роутер, ну, там, працюємо з нашими даними, але він вже має от оці всі об'єкти, з якими він має працювати, хоч вони і в інших файлах. Ну і там вже звичайно, що старт нашої бібліотеки. Також, як я вже казав, він має всередині в собі включене, ну, в самому коді, тобто можна скачати також тулзу, тобто такий оптимізатор RGS, який дозволяє нам знову ж таки оптимізувати і мініфікувати наш код. Воно все ділить, от, ліпить в один файл, проводить мініфікацію, стискає, і у нас за рахунок цього є великий виграш там швидкості завантаження сторінки. Там також
все дуже просто. Ми описуємо build-файл, ну, файл, в якому є конфігурація білда, і через Node.js це все білиться в один файл. Отак от коротко, стисло, ніби все. Я думаю, в загальному екскурс закінчено. Питання ваші. Які є, ну, відомі недоліки в Backbone? Ну, знову ж таки, мені в Backbone недолік той, що, наприклад, оце, що я говорю, багато свободи. Да? З одного боку, це можна вважати плюсом, тому що ти можеш робити, що ти хочеш. Але це є плюс тоді, коли у тебе є експіріенс. Коли ти починаєш, наприклад, коли я починав з Backbone робити, то моя аплікація переписувалася раз 5, тому що я спочатку робив там не так, як має бути, так, як мені виходило. І за рахунок цієї своєї гнучкості ти починаєш дуже часто комбінувати, і коли ти береш код когось початківця, часто там все просто дивуєшся як, бо в принципі воно працює, але там має бути не так. Плюс теж можна вважати мінусом те, що він не є абсолютно незалежним. Ну, він маленький, але він тягне за собою там jQuery або Zepto, він тягне underscore, також там під час якихось колівагів часто це закидає. Також серед мінусів, ну, можливо, він не є такий дуже, він не має дуже багато собі таких інструментів. Знову ж таки, цей data-binding, валідація, інші речі, які у багатьох фреймворки вже включені по дефолту, треба шукати плагін. Ну, але добре, що плагінів є багато, є з чого вибрати, є дуже більше якісні, які теж що активно розвиваються, мають великі ком'юніти. Ще до мінусів, ну, наприклад, мінус є то, що дуже часто треба, я би сказав, що тут дуже часто треба слідкувати, що ти робиш. Бо деколи, коли ти знищуєш в'юку, Backbone, наприклад, не вміє, або навіть якщо вміє, я не знаю, може хтось не поправить, знищувати хендлери на події, які були прив'язані до цієї в'юки. Тобто дуже часто ми в'юку вбили, але там був якийсь там клік повішений на щось там. І коли ми деколи щось вже клікаємо на іншій в'юці, який там має щось з нею спільне, нас може там виконати хендлер. Тобто, коли у нас, наприклад, самий простенький приклад, ми там по кліку на щось відкриваємо попапчик, да? І в ньому теж є свої події, ми попапчик закриваємо, відкриваємо інший попапчик, тобто такий самий, але для іншого айтему. У нас, якщо ми не прибрали за собою події там, то в нас тут може два рази генеруватися події. Дуже багато кого це напоїть. На початку конфюзить, тому про це потрібно знати. Тобто Backbone це менше фреймворк, а більше просто бібліотека? Ні, ну це якраз фреймворк, тому що він якраз от... jQuery — це бібліотека, тому що вона тобі не дає можливості структуризувати код, вона не приносить порядок і код. Вона просто має такий здоровий набір функцій. Ти мав там якісь інструменти, щоб працювати з DOM-деревом, з Ajax-ом, з подіями. Там underscore — це теж бібліотека, тому що вона просто має, знову ж таки, купа різних методів. Backbone — це фреймворк відносно простий, і то починаю лише своє знайомство з JavaScript фреймворком, я порадив саме Backbone, тому що в нього відносно низький поріг входження. Якщо, наприклад, взяти той самий Angular, да, там дуже просто зробити вау-ефект, тобто там за 5 хвилин замутити якийсь такий простенький екзампл, коли ти там через ці, через от ти просто там декларативно задаєш свою там бізнес-логіку у темплейті, і в тебе вже щось показується, і вау, все працює. Але якщо копнути глибше, то там дуже-дуже високі поріг входження, і насправді там з тим важко розбиратися. А з Backbone ніби все просто, і головне, його можна поступово інтегровувати там в нашу аплікацію. Да? Тобто можна спочатку модельки юзати, потім можна їх опа об'єднати в колекції, а потім і роутинг прикрутити. Тобто кожному своє. Ще питання? Питання по Require.js, ну, тобто, коли велика аплікуха, ну, там, звісно, якщо є з тебе Backbone, то цих JavaScript-файлів буде просто дуже багато. Я просто не працював з Require. Чи можна зробити окремі набори для підвантаження на певні сторінки? Так, можна. Тобто, якщо у нас, дивись, якщо у нас, наприклад, ми всіма залежностями, там, якби, всі наші залежності розрулюємо модулі. Якщо ми не робимо там одну single page application, у нас може бути, якщо у нас дуже-дуже великий проєкт, у нас може бути по ходу кілька single page application. Тобто
ця частина, ця. Тоді у нас буде кілька точок входу, у нас буде кілька app-файлів, кілька роутерів, і це все діло ми зможемо поструктурувати, і також воно буде працювати. Або навіть якщо в нас один тільки, одна single page аплікація, ми не хочемо це розвивати на різні сторінки, то оці перші залежності, які, наприклад, коли у нас проста аплікуха, ми всі тут такі базові залежності, колекції, в'юхи можемо писати в роутері, і в нас потім автомату будуть у в'юху. Да? Але, наприклад, коли нас всього дуже-дуже-дуже багато, ми тут можемо виносити основний мінімум, а конкретні речі там вже виносити у в'юх і вантажувати тоді, коли буде ініціалізуватися в'юха на певний роутер. Тобто, знову ж таки, гнучко кожен собі може тут комбінувати, як йому подобається. Ще питання? Тип модулу, наскільки повноцінним є тип модул в роботу з об'єктом? Тобто там, чи це сугубо просто структура більш глибока, чи там повноцінна робота з об'єктом? Ну, тип модул нам дає яку можливість. Тобто це не є плагін, який нам дає конкретно модель в моделі. Бо якщо ми хочемо об'явити модель в моделі, то ми її звичайним чином об'являємо, витягуємо ту собі модельку з того property і з нею працюємо. А deep model просто дозволяє нам тримати об'єкти звичайні всередині моделі. Тобто, коли ми, наприклад, витягуємо там, допустимо, model get a, да, то ми можемо писати model get a.0.b.c, наприклад. І ми так можемо собі не сунутися до того рівня, поки нам треба. І так само воно сетити може. У звичайному випадку, якщо у нас є об'єкт, ми мусимо витягнути цілий об'єкт, поміняти в ньому ті проперті, які нам треба, і назад його